Буденко Канаріо – собаки, яким властива сміливість, відвага та цікавість до всього навколо. Відсутність почуття агресії не дозволяє Буденко Канаріо бути гарним охоронцем, однак вони можуть стати відмінним другом. Ці чотири лапі вірні своїм господарям і дружелюбно ставляться до всіх членів родини. Уміють працювати в команді з іншими представниками породи. Відмінна особливість Буденко Канаріо полягає в тому, що ця собака може тривалий час обходитися без води навіть в спекотну погоду. А також, як справжній мисливець, під час прогулянки будь-яку дрібну тваринку може сприймати як здобич, тому краще тримати його на повідку.